А ми на сам кінець готові оголосити результати вашого голосування в телепорталі. Нагадаю, ми розповідали про боротьбу з фейковими новинами. Питання звучало так. Звідки ви отримуєте інформацію, якій довіряєте? Телевізор, радіо чи газети – 30%. Інтернет і соцмережі – 59%. Розповідають друзі – 11%. І хоча близько 60% проголосували за інтернет, як джерело інформації, переважна більшість коментаторів писали, що ставляться до прочитаного з пересторогою. Шукаю в інтернеті, а якщо хочу дізнатися щось більш важливе, питаю у компетентних людей. Інтернет і соцмережі – не найнадійніше джерело інформації. Тебе я вірю більше, але не на 100%. Треба вміти не плутати грішне з праведним. Не довіряю нікому, тому що обманюють і сміються з простого люду. На жаль. В інтернеті хоч можна порівняти інформацію та зробити свої висновки, а ЗМІ, що вклали тобі в макітру, те й маєш. Дивлюся інформацію всюди, аналізую і роблю власні висновки, бо брехня присутня всюди. Загалом проголосувало майже 5 тисяч людей. Нагадаю, безкоштовному мобільному додатку «Телепортал» щодня нові опитування. Нам цікава ваша думка.